Отже, друзі, хто може приєднатися, зараз буде починатися святкування. Дозвольте вам показати зал людей, які тут зібралися. Ну, це Фінікс, штат Аризона, це дуже-дуже маленька діаспора. Але традиції живі, і тут багато дітей. Тут багато дітей, тих, хто виїхав в Сполучені Штати Америки в 50-х роках. Тобто це їхали з Німеччини, з окупованої території американцями. І ті, хто політично, коли він був кудись, подітися, щоб його не вбили більшовики. Оце тут їх діти, онуки знаходяться. Є люди, які по 50 років живуть. І більше. Протягом останніх 5 років, 10, 15, 20, 100,
400 і 500 років тому. Я всіх прошу стати до хвилини мовчання і шанувати їхню пам'ять. I would like everybody to ask to stand up and for the moment of silence to those who gave their lives for independence of Ukraine that seems to be gained peacefully in 1991, but people are giving their lives now. Thank you. Thank you, everybody. And now I wanted everybody to keep standing for a national anthem of Ukraine and United States of America. Сказати, що наша сьогоднішня програма, МДЗ, ви всі знаєте, ми сьогодні покажемо українські історичні костюми колекції пані Сливки, колишньої голови Союзу України. І перш ніж наші дівчата зараз переодіваються, і поки ми готуємося до показу, у нас є невелика вистава. Родина Харко, прошу. Всі дуже чекають вашу виступу. Дякую.
Добрий день. Хочемо привітати вас з цим святом Днем Незалежності України віршем і піснею. Буває часто. Все так гарно, чисто, не зрадливо. Усе як є, дорога є, води, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлі, що хоч спинись із Богом. Коли біда лищата стисне, і коли серце палить гнів, ми емігруємо у пісню з гірких безрадісних часів. І коли далеч тополина цвіте, як доля в очах, я просто вірю в Україну, о тій, що в думах і піснях. І коли серце похилилось, коли як хмара світлий день, ми емігруємо у щирість і ще не співаних пісень. І коли цвіт, що на калині, вже вогнем, кипінням струм, я просто вірю в Україні, ті, що з пісень, а не з трибуни. Тому і злились печаль і радість, і серце, мов жива мішень, коли нам знову повертатись в наш такий тривожний день. Збираєш ноти солов'їні, ніби бджола духмяний мед. Я просто вірю в Україні, ті, що з сердець, а не з газет. Thank you.
з рідної мови, що звуками грає, а чи з очі нашу шукати навчає. І з пісні, дитино, що в небо злітає, з рідної мови, що звуками грає, з тієї молитви, що мати навчає, твоя Україна себе починає. Costumes
for the American public to appreciate. We have traveled with these costumes to Los Angeles and San Diego a few times each, and we kept them in the back room that was called the Oihaslilka Little Museum Room. So tonight, we haven't shown these costumes for quite a while, so tonight we would like to share them with you for those of you who haven't seen them. There are some members here who initially were models what these costumes were made for. And over the years, we have grown older and, you know, a little bigger. So we have passed on these costumes to our daughters. And we have Natalka Zeleny, who is going to be modeling. Her mother modeled one of the costumes, and her father, Ivan Zeleny, was Knyaz Volodymyr the Great. So that's just one of the many examples of our costumes. I need to give you a 5-minute break to make sure all the models are ready, and then we shall begin. Thank you.
the year 946 to 960. The costume reflects the prosperity and power of the Kievan princely state of the 10th century. It consists of three parts: a tunic ornamented with a rich gold brocade at the cuffs and hem, a delmatic or kaftan made of velvet edged in a rich border, and a mantle of a rich velvet with a gold border. Her headdress consists of a wimple, which is a veil wound around the head and neck, falling over the shoulders and back. On the top of the wimple is a velvet cap decorated with pearls and precious stones. Modeled by our president of branch number 3, Olena Lenin. Ялиня Оля, монарх України, володіла державою від 946 до 960-х років. Чудовий старокняжний одяг, що відзеркалює могутність і добробут Київської держави 10 століття. Складається з трьох частин: туніка з довгим цікавої форми рукавом, нарушники і долина прикрашені золотою парчею. Поверх туніки – тальматик з аксамиту, долиною обшита широкою бортою. Пояс з тої самої борти. На голові – лафорій серпанок, який спадає на плечі. На це вдягнений наголовник шапочка, оздоблена перлами і дорогоцінними каміннями. Взуття вигідне. На грудях звисає хрест, як знак прийнятої христової віри. Модельна голова третього рівня Росія Олена Мені. Принц Володимир the Great, grandson of Princess Olena, ruled the Kievan priestly state from the year 979 to 1015. He accepted Christianity for Ukraine in the year 988. His attire consists of three parts: a long tunic with rich bordered sleeves and neckline, a velvet dalmatic set with precious stones, and a mantle made of rich brocade with a broad border. The cut of the garment provides ease of movement and is fastened on the right shoulder with a gold fibula. The head bears a monarch's crown. The right hand holds the cross, sign of Christianity. Modeled by James Kachu. Князь Володимир Великий володів українською київською державою від 979 до 1015 років. Прийняв християнство в Україні в 988 році. Одяг складається з трьох частин: довга туніка, рукави і ковнір обшиті бортою. Тальматика з аксамиту прикрашена дорогими камінчиками. Пояс того самого мотиву. Верхня частина – це мантія з дорогої парчі, обведена краєми бортою. Ліва сторона глибоко викроєна для вигідного руху. На правому рамені зчіплена золотою фігурою. На голові – золота корона. В правій руці – хрест як знак христової віри. Модель Джеймс Ткачу. A warrior of guard to Prince Volodymyr the Great. His costume consists of a knee-length shirt fastened with a broad leather belt tuned with rich designs. The pants are tucked into his boots. His chainmail, protective hat, and lance are typical of the period, while his shield bears the trident of Volodymyr the Great, modeled by Liam Kuschelik. Дружина Володимира Великого. Одяг складається з трьох частин. Штани сірого кольору входять всередину чобіт. Сорочка до колін прикрашена бортою. Наверха панцир. Пояс шкір'яний, обкутий різними прикрасами. Довкола лиця і шиї
Охоронна металева барбиця. На голові охоронна шапка. В правій руці боярський спис, а в лівій руці щит, тача з володимирським тризубом. При боці звисає ріжок. Модель Лія Костьолик. Вийшла заміж за французького короля Генріка I. По його смерті була королевою Франції. Одяг дуже вибагливий, який вказує багатство тодішнього часу. Туніка довга мотиву, дальматика золотим тканої парчі. При поясі звисає торбинка для необхідних речей. На голові діадем. Довга біла хустина спадає на плечі, довкола шиї серпанок, а нога легке взуття. Моделька Йордана Сідуна. Princess Elizabeth Yaroslavna, daughter of Yaroslav the Wise and sister of Anna Yaroslavna. She was married to Prince Norwegian Prince Harald. Costume is very opulent. The long tunic and dalmatic are highly ornamented. Her headdress is a diadem set with precious stones. Gold shoes complete the costume. Modeled by Sofia Zamoros. Княжна Єлизавета Ярославна, дочка князя Ярослава Мудрого. Княжни Анни Ярославної була замужна за норвезького князя Харальда. Одяг також є вибагливий, довга туніка і дальматика прикрашені орнаментами. На голові діадем, золоте взуття доповнює цілість одягу. Дальматика золотом ткана, тканина квітчастого мотиву. Рукав дальматики викінчений парчею. Мантія коричнева аксамита, викінчена бортою. На грудях зіпнена золотою фібулою.
голову покриває наголовник, з якого серпанок обводить довкола шиї. Моделька Чан Бойко. The costume of a Halichan noblewoman is also from the 12th century and is essentially similar to the previous costume in that it has a silk tunic, a silk dalmatic richly decorated in gold embroideries and a soft velvet mantle. The head was covered with a wimple. A diadem was worn on top of the wimple. Soft slippers complemented this attire. Model by Tatiana Zamoros. Галицьке боярення 12 століття. Туніка довга, долиною викінчена бортою. Мантія з аксамиту, на груді зіпнена золотою фібулою. Наголовник у вигляді діадеми, серпанок кінцями спадає на рамена. Моделька Тетяна Замороз. The costume of a young girl of noble family is from the 12th century. The attire of the young girl of the princely period differed little from that of their elders. There was the same tunic with oversleeves at the wrist. The dalmatic was long, adding distinction to the young wearer. The dress was cut high around the neck and basted with a broad border in the form of a collar. A sash adorns the front and is covered with semi-precious stones, while the sleeves were enhanced with medallions. A long white scarf and soft slippers complete the attire. Modeled by Lesia Yarema. Дворянка 12 століття. Дівчата в княжих часах красою і повагою мало відрізнялися від двірських дам дворянок. Туніка і дальматика надають поважного вигляду. Передом спадає окарі, прикрашений дорогоцінностями. Маншети рукавів підходять аж під лікоть, що творить буфистий спад рукава, викінчений широкою бордою та запиняється дрібними червоними гудзиками. Довкола шиї спадає широкий ковдір, прикрашений орнаментами. Голова покрита білою хусткою. Моделька Леся Лоренцова. The costume of a Galician Bolinian princess is from the 12th century and is very similar to those worn in Kyiv. The attire consists of a richly decorated tunic chemise with gold embroidered oversleeves. The short silk dalmatic with its wide sleeves shows the influence of later Byzantium. A large mesh collar, the sign of princely status, was worn around the neck. A wide brocade ribbon adorned with jewels served as a headdress, modeled by Sofia Sidun. Галицько-Волинська княжня 12 століття. Одяг був дуже вибагливий в тих часах. Це був вплив Візантії. Сорочка-туніка з легкого шовку, візантійського мотиву, багато оздоблена. Коротка шовкова дальматика. Рукав широкий, прикрашений дорогоцінними камінчиками. На шиї гердан плетений золотою ниткою.
на голові прибране чільце. Моделька Софія Сідун. The costume of a wife of a high-ranking Cossack officer is from the 12th century and shows a marked Western influence. The skirt is long and white. The blouse, made of white wool, has sleeves embroidered in black threads. The corset is short and tightly fitted. An amber necklace adorns the outfit. A veil arranged to suit the wearer covered a cap and short boots constituted the footwear. Modeled by Natalka Zeleny. Жінка козацького старшини 17 століття. На цій ноші є вплив Заходу. Спідниця довга, біла, блузка вишита чорними нитками. Корсетка з чорного аксамиту, коротка, звужена до стану та прибрана білою бортою. Шию прикрашує бурштинне намисто. На голові очіпок, поверх якого довкола шиї пов'язана намітка. На ногах шнуровані черевики або чоботи. Моделька Наталка Зелена. Of a headman's wife of the 17th century consisted of two basic garments, a princess-type silk dress decorated in front and at the hem with pearls and semi-precious stones, and the coat made of a heavy flowered pattern with a fur collar. The cap was of the same fur with a large silk bow in the back. The outfit is adorned with a necklace and earrings. Modeled by Nicole Tkachuk. Одяг гетьманщини 16 до 17 століття. Дві частини – довга сукня і байбарак. Перед сукні прикрашений перлами байрак з квітчастої тканини. Ковнір із хутра. На голові шапка з цього самого хутра. Шию прикрашає намисто, а на ногах чорні чобітки. Моделька Нікол Ткачук. The dress is adorned with beads and laced shoes.
зелена довга сукня спереду обшита бородою. На критях голови шапочка, вроді кораблика з бронзового хутра. До шапочки причіплена кокарда з двома довгими кінцями, які звисають по плечах долину. На шиї намисто, черевики вже на каблуках. Моделька Наталія Володкевич. The costume of a Kievan townswoman is from the 18th century. The townswoman's outfit consisted of a silk chemise. It had sleeves adorned with intricate cutwork or embroidery. The corset of soft velvet was clasped tightly at the waist and left loose at the top. The skirt was made of taffeta and high-heeled shoes were popular. A necklace is worn at the neck and a wide gold brocade ribbon adorned the head. When going to church or to visit, the townswoman would don a silk coat and her hair was adorned with the headband of multicolored ribbons that flowed down her neck. Modeled by Natalia Anderson. Київська дворянка 18 століття. Його вбирала дівчина в звичайні буденні дні, прикрашаючи голову широкою оздобленою стрічкою. Сорочка пошита зі шовку, рукави прикрашені вирізкою, а корсетка з аксамиту тісно зап'ята в поясі. На шиї намисто, спідниця складена з шовкової тафети. Збираючись до церкви чи в гостину, накидала на себе ще байрандак із шовкової море. Манчети і вилоги прибрані квітчастою тафетою. Від голови на плечі спадають кольорові стрічки. Моделька Наталія Андерсон. Багаті квіточі одяги княжих часів, дворяни, не відрізняються від одягу дорослих. Туніки хлопчиків до колін на вигоду бавитися в дворі. Взуття також вигідне. Дівчинка туніка багатого матеріалу, тканина золотими тканої парчі. Моделі Тереза Сіду, Левчик Летий і Захарі Андерсон. Wealthy noblemen's children of the court during the Kievan state of the 10th century. They didn't differ too much from the adults. The little boys wore tunics embellished with richly embellished sleeves and necklines of the finest quality of the times. Some wore caps decorated with rich patterns and jewels. The little girl's dress is highly ornamented of spun gold brocade and trimmed with a beautiful border. They loved running through the long corridors and hiding in the castles. Guests that have beautiful Ukrainian embroidery to come on up and
strut your stuff. Now, does this gadget give it more light or what? This gadget keeping it steady. Huh? This gadget keeping it steady. Camera steady. Is it affordable? It's portable, yeah. How much? $100 $500 $100 $100 What's it called? This one? Uh-huh. Gimbal. Where did you get it? So you put the phone in and you can shoot the video and it looks steady, like professional camera. Yeah. Yeah. Very nice. See? It's like smooth. Ти вже вийшла? Я вже вийшла. Там ще фотографують, ти вже? Да? Ти її закінчила? Ні, ти не міщанка. Ти така, типу, Noble Woman of Kyiv. Так, дуже крута. У мене це, так сказати, міщанки. Ну, не міщанки. Це... Ну, може, опис там є, але це не міщанка. Це якась Noble Woman of Kyiv. Тобто, благородна жінка Києва. Так що все нормально. Здивований моїм костюмом. Олеся така довольна. Да, здивований костюмом моїм. Да, да. Ти довольна? Дуже класно. Дуже... Ні, класно. Просто ти там трошки довго стояла, там красувалась. Ну нормально, все нормально. It's okay. Ну, добре. Показ, давай. Ти можеш іти і знайомитися, я тобі доручаю. Ні, доручаю. Я просто буду знімати. Ну, все. Thank you.
подобається Крим. Like it? Okay. Well, she's like shy. Okay. Вставайте для picture, Леся. Я шнурок развязал. А, я знаю. Спасибо. Oh, you want to take a picture of me? Oh, thank you. 1 minute. I give it to my father. Thank you for my hair. It's fine. I know. Thank you. З тобою? No. Take a picture better than I did. Basically speaking, take it better than I did. Коротше, з мене поганий фотограф, мені сказали. You're gonna pass the guards. Thank you.
Okay. Let's start. Grab a partner. You can have one. Отже, друзі, дуже-дуже теплий вечір Фініксу. Насправді дуже-дуже вже темно. Це позаду так виглядає, начебто небо світиться. Насправді вже всі ліхтарики включені, як бачите. Камера все показує трошки світліше. Ну, приємно я здивований маленькою діаспорою українською в Фініксу. До моєї ганьби я можу сказати, що прожив я тут, да, з 2006 року, тобто вже 13 років я живу в Аризоні. І сьогодні, якби, моє перше знайомство, яким я поділився з вами. Ну, пояснюється це дуже просто. До 14 року я це казав не раз, я від своїх слів якби не відмовляюсь. Інтерес до будь-яких подій або справ в Україні я повністю втратив. Повністю. Я повністю відрізав, можна сказати, себе. Будучи ще радянською людиною, яка емігрувала на Захід, в мене не було ані якоїсь там печалі за Радянським Союзом. Україна незалежна, котрій я встиг прожити 5 років, перших 5 років незалежності, не запам'яталось мені чимось таким, щоб пробудило якусь любов. Уявляєте? Ну, такий Безхатченко. Просто такий Безхатченко. І я емігрував в Америку, дуже важко
відбувалася ця еміграція. Моя... Мій шлях був тернистий, мій шлях був дуже важкий. Все, що в мене було, це за 5 тисяч доларів куплена віза в Америку на 30 днів, яку я перетворив майже чверть сторіччя. І прожив я майже 10 років спочатку, скажімо так, в діаспорському гетто, якщо можна це так назвати. Жив я в Нью-Йорку, в якому дуже багато людей, які розмовляють, ну, насамперед, совєтською мовою, російською. І я постійно відчував, що це не справжня Америка, це не та Америка, в яку я хотів би емігрувати. І коли я потрапив на Південний Захід, так званий, країну апачів, да, ковбоїв і пограбованих діліжансів та поїздів, які ми бачили з вами всі в дитинстві. Коли я після першої глави робіт О. Генрі, на котрому я все дитинство зачитувався, да, виховував себе, потрапив в другу частину його оповідань, а саме в країну ковбою, в країну індіанців, в країну жінок, які нічим не поступаються чоловікам, тоді я справді закохався в цю країну, тоді я справді відчув, що моє серце належить тут. Я справді це відчув. І ви знаєте, я до того дійшов, що коли я їду там, де звичайнісінькі зелені поля і долини, і все таке красиве, я все одно ловлю себе на думці, що я все одно сумую. Сумую за цим пилом аризонської пустелі, да, за цими скалами, де, здається, зараз ми почуємо цей топіт копит якоїсь шайки чорного джека, да, яка вже гониться за якимсь, за якоюсь каретою, де перевозять, Wells Fargo перевозить гроші, як це було 100-150 років тому. До України мене змусила повернутися, мабуть, та совість, яка деякий час, я не можу сказати, що вона спала. Українська, бачите, помилився, американське суспільство навчило мене бути, може, менше жорстоким. Я не така жорстока людина, як декому здається. Навчило мене давати людям другий шанс. Навчило мене не засуджувати людей одразу, а розібратися спочатку. Навчило мене тому, той якійсь доброті, яка повинна бути у будь-якої сучасної розвинутої людини. І коли моє серце було підготовлено вже американським суспільством, тоді сталося це страшне, що сталося в 13-му, наприкінці 13-го, на початку 14-го року в Україні. І я повернувся до своїх джерел. Повністю загублений, унесений вітром. Десь чорт зна де, да, в океанах або в пісках. Я повернувся до своїх джерел, тому що американське суспільство навчило мене тому, що справжня справедливість існує. Багато років я жив, знаючи, що може хтось, погана людина, ходити непокараною, що справедливості немає, що нема сенсу її шукати. Це були причини, які змусили мене емігрувати. Но американське суспільство навчило мене вірити в те, що не треба на когось сподіватися, все залежить від нас, і справедливість повинна бути встановлена. І коли я побачив велику несправедливість, яка сталася з Україною, з українською нацією, українським народом, в кінці 13-го, на початку 14-го років, я відреагував як людина, яка називає себе порядною. Порядна людина в тому, що сталося, повинна, зобов'язана бути на стороні України. Незалежно від етнічного походження, незалежно від того, якою мовою ця людина розмовляє, незалежно від того, який
паспорт, яке громадянство ця людина має українцям. Тому я зробив свій вибір і з 15-го року по сьогоднішній день я не контактував і не спілкувався з українською діаспорою в Аризоні, тому що я був більше зайнятий саме з Україною, безпосередньо з Україною, з українськими громадянами, з тими великою кількістю людей, яких мені пощастило зустріти. В когось, може, негативне якесь про мене думка склалася. Я сподіваюся, що у тих, у кого вона склалася позитивно, все ж таки більше. Я сподіваюся на це. І сьогодні, 5 років, навіть більше, після того, як я знову повернувся до українських проблем, тільки сьогодні я зустрівся нарешті з українською діаспорою. Це сталося завдяки моїй жінці, яка тут сидить без мене багато часу. І вона шукала, вона вишукувала, вона знайшла церкву, вона знайшла і українські організації, вона все це знайшла. Я їй дуже вдячний за це. І вона потім мені сказала, що ти обов'язково потрапиш, коли додому, ми підемо. І так сталося, так склалися зірки. Це був цілий ланцюжок випадковостей, що я потрапив сюди саме на День Незалежності України, з яким я вас поздравляю. Тих, хто зараз дивиться, дуже мало людей, я знаю, всі сплять. Но ви, коли прокинетесь, ви будете дивитися. І я вас ще раз поздравляю. І я вас поздравляю з тим, що ви є вільними людьми. Вас поневолили, ви ще не вийшли з поневолі, але в порівнянні з росіянами і навіть з білорусами українці є вільними людьми. Вільними, вільну людину в душі і в серці, ніякі в'язниці, ніякі кайдани все одно не зроблять рабом. На цьому я хочу зараз закінчити цей етер і піти святкувати своєю сім'єю, своїми новими знайомими День Незалежності України, який тут, в Аризоні, ще продовжується. Дякую вам за увагу і всього вам найкращого.